на центральній міській котельні розпочато довгоочікувану реконструкцію димової труби. Наразі закуплено більшу частину необхідних матеріалів і тривають ремонтні роботи. Відповідно до проєкту розпочато реконструкцію димової труби. Її планували ще розпочати в минулому році, але в зв'язку з тим, що будівництво було дуже сильно затягнуто і будівельники приїхали в вересні місяці, було прийнято рішення перенести на 2021 рік реконструкцію нашої димової труби. І ось вона на кінець-то розпочата. Вже заїхала бригада будівельників. Будівництво відбувається за рахунок коштів від будівництва ЦВЯТУ та коштів обласного бюджету. Замовником будівництва виступило управління капітального будівництва департаменту ЖКХ Київської області. Тобто вони проводили тендер, вони визначили переможця тендеру. Ним виявився підрядник, якщо я не помиляюсь, то в завод котельного обладнання 703 київський. І ось зараз вони вже розпочали безпосередньо перший етап реконструкції, скажімо так, перевезли всі необхідні матеріали, труби і приступили до виконання робіт. Саме тому в нас, на жаль, влітку немає гарячої води. Згідно їхнього плану робіт і взагалі проєкту реконструкції, термін виконання робіт – 3 місяці. Тобто до початку опалювального сезону ви маєте встигнути завершити ремонт? Так, звичайно, до початку ми повинні встигнути, оскільки нам ще треба отримати акт готовності теплового господарства до опалювального періоду. Тобто у нас кінцевий термін – це 15 вересня. Ми повинні закінчити всі будівельні роботи і бути готовими до початку роботи. Якщо говорити про суму коштів, які виділено на ремонт або реконструкцію труби, яка це сума? Там більше 3 мільйонів. Ну, це в основному обладнання. Обладнання було закуплено в минулому році, а в цьому році безпосередньо приступили до будівельно-монтажних робіт. Труба центральної міської котельні вже давно потребувала реконструкції, оскільки навіть зовні помітно, що цегляна підстава руйнується. Як повідомив нам начальник котельні, востаннє фетерування труби виконувалося у 2011 році. З тих пір минуло 10 років, останні 3 з яких міська влада шукала шляхи вирішення проблеми. Оскільки аварійний стан труби міг в будь-який момент стати причиною для колапсу в опалювальний сезон. Ну, ремонт димової труби ми проводимо, скажімо так, уже тепер називається в плановому режимі, хоча, скажімо так, вона в аварійному состоянии була. Ми проводимо раз в 5 років обслідування. Это работа специализированной организации, и мы получаем, скажем, акт обследования, заключение специалиста, в каком состоянии находится дымовая труба. Поэтому она находится уже в аварийном состоянии, была в прошлом году, поэтому мы пошли по пути, скажем так, восстановления ее. И вот одно из решений, проектных решений, было, скажем так, произвести реконструкцию дымовой трубы ремонтом. И вот такие элементы, которые сейчас вот вы видите, стоят на территории, они будут, скажем, собраны внутри дымовой трубы. То есть сейчас суть проекта такова, что ствол дымовой трубы превратится в несущую конструкцию вот этих вот элементов. Уходящие газы будут идти по этих элементах и, скажем так, не будут соприкасаться со стволом дымовой трубы и не будет разрушения. Но по проекту сейчас ремонтируется у нас финансирование через областной УКС, поэтому в плане работ предусмотрено, согласно проекта, ремонт внутренней части, вот это монтаж этого оборудования. Дальше ремонт наружной части ствола с последующей покраской. Принципиально, скажем так, гарантии на этих работ планируют лет 10-15, вот изготовитель этих конструкций дал 15 лет гарантии, скажем так, на вот эти конструкции. Поэтому вроде как проблема уйдет, и мы снимем такое спецстроение, как дымовая труба, это спецсооружение снимем с аварийной, скажем так, будем эксплуатировать в нормальном состоянии. На жаль, не можемо продемонструвати вам, як ведуться роботи з реконструкції труби, бо відповідно до положень про охорону праці, під час реконструкції на об'єкті не можуть знаходитися сторонні особи, які не пройшли відповідного інструктажу. Бо ж умови праці досить небезпечні. Та директор комунального підприємства управління житлово-комунальним господарством запевнив, що підрядник має досвід з виконання подібних робіт і позитивну репутацію. Подібний досвід робіт вони мають, не пам'ятаю на якому об'єкті, але вони нас запевнили, що все вийде, все буде в порядку. Отож, залишається чекати завершення реконструкції труби. Головне, щоб роботи встигли виконати до початку наступного опалювального сезону.